Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала диверсійно-розвідувальну групу ФСБ в результаті багатоетапної спецоперації у Києві та Сумській області. Встановлено, що вони розвідували пункти дислокації та переміщення українських військ на території столиці та в прикордонних районах північного сходу нашої держави. Одним із головних завдань ворожих диверсантів був збір персональних даних та місць перебування командирів бойових підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ. Отриману інформацію агресор планував використати для підготовки до фізичної ліквідації українських захисників та знищення їх озброєння і військової техніки. За даними досудового слідства, дану групу створив кадровий співробітник ФСБ для проведення розвідувально-підривної діяльності в Україні. До її складу увійшов мешканець Прикордоння, який був завербований після повномасштабного вторгнення на територію України. Згодом до протиправної діяльності ця особа залучила ще одного жителя Прикордоння. Зловмисники використовували для комунікації закриті канали електронного зв'язку із дотриманням заходів конспірації. Крім того, один з них їздив до Києва, де намагався приховано здійснювати фото та відеофіксацію локацій українських захисників і передавати відповідні координати до РФ. Втім, співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисників, задокументували їхні злочинні дії і затримали диверсантів, коли вони збирали зброю із заздалегідь облаштованого схрону на Сумщині. Під час огляду схованки правоохоронці виявили дві протитанкові міни ТМ-62М з підривачами, дві бойові гранати РГО із запалами, автомат Калашникова зі спорядженим магазином. Саме цю зброю ворожа ДРГ планувала використати для вчинення диверсій на території регіону. Також у ході обшуків за місцями проживання зловмисників виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами конспіративного листування з представниками ФСБ. Заходи із викриття і знешкодження російської агентури проводили співробітники СБУ Сумської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Благодійна організація «Міжнародний благодійний фонд «Інноватор Хелп» два місяці тому передала обласній лікарні автомобілі для швидкої, а зараз доукомплектувала їх медичним обладнанням, необхідним для надання екстреної медичної допомоги. Наш фонд «Інноватор Хелп» допомагає обласної клінічній лікарні. Ми пригнали цей реанімобіль зі Швейцарії і ми пообіцяли нашим друзям, що ми його дообладнаємо. На даний час ми його дообладнали для того, щоб він спасав життя нашим побратимам в області, нашим людям в області. Ми дуже вдячні нашим партнерам закордонним, які нам допомагають. Ми взяли під опіку цю лікарню і завжди їй допомагали і будемо допомагати. Засновано фонд на початку війни, і його мета – надання допомоги військовим та цивільним, що постраждали внаслідок бойових дій. Фонд займається волонтерством, безпечною логістикою, організацією гуманітарної допомоги, вирішенням юридичних питань та консультаціями щодо будівництва та реконструкції зруйнованих під час воєнних дій будинків. Президент фонду Вадим Ващенко говорить, організація розвивається і постійно шукає нових партнерів за кордоном. Фонд має збільшення ресурсів, має збільшення партнерських відносин, що дозволяє нам збільшувати допомогу, наприклад, як сьогодні ми допомогли Сумській обласній лікарні. Так що працюємо на перемогу, допомагаємо лікарям, допомагаємо цивільному населенню, допомагаємо військовим. Все буде добре, все буде Україна. Лікарі тепер мають можливість транспортувати хвори з найвіддаленіших районів області, а з новим обладнанням екстрену допомогу матимуть змогу надавати прямо в автомобілі. Я хочу висловити слова великої вдячності за те, що є такий добродій, є такий благодійний фонд «Інноватор Хелп», який дуже потужно допомагає нашій лікарні для боротьби з серцево-судинними захворюваннями. Ми нещодавно отримали автомобіль швидкої медичної допомоги, який вже повним ходом працює. Вже він транспортував близько 5 або 7 хворих. Нещодавно ми ще 2 хворих транспортували ним. І він повністю вже працює. А тепер ми отримали обладнання, за допомогою якого ми будемо виконувати і транспортування, і надання екстреної медичної допомоги, невідкладної серцево-судинної допомоги пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями. Тому щойно ми отримали інфузійні насоси, підігрівач для розчинів, кисневий концентратор,
та монітор з дефібрилятором пацієнта для того, щоб надавати цю екстрену і невідкладну серцево-судинну допомогу пацієнтам, які страждають на серцево-судинне захворювання. І хочу сказати слова великої вдячності саме Вадиму Ващенку, Ігорю Ткачову, Ігорю Дубровському і всьому фонду «Innovator Help» за таку потужну допомогу для нашої лікарні. Німкеня Аліна Ліндеман розповідає, дивилася багато новин з України і не змогла бути стороннім спостерігачем, тому долучилась до допомоги. Цю організацію ми започаткували на початку війни. Ми всі бачили новини і вирішили допомогти. Звісно, багато німців хочуть допомагати. Найважливіше – це підтримка військових. Та німці обережно ставляться до цієї теми через свою історію. Та я думаю, що це невелика проблема в цій ситуації. Я намагаюся залучити якомога більше німців до цієї організації, щоб надавати підтримку Україні. Сьогодні багато країн допомагають Україні, тому що впевнені, перемога України – це перемога демократичного світу. Управління житлово-комунального господарства допомагає мешканцям міста, у яких виникли проблеми з опаленням. Це стосується холодних стояків і батарей. На сьогодні не працюють два будинки. Це депутатська 10. Проводяться роботи спільно з Харковенергоремонтом по усуненню недоліків в еліваторному вузлі і порив садовий бульвар 15А. От проводяться роботи по усуненню пориву. А садовий бульвар 16 теж не робить стояк. Жижнєвський приїжджав, воду спускав, уїхав, а стояк знов зупинився. А Дзержинського, Тамара Михайловна, який Тамара? Дзержинського 2 чи 4? По Дзержинського 2 чи 4, там теж у людей нема опалення. Микола Петрович, ці роботи проводяться згідно поданих заявок. А переулок Прорізна? Там, де у каналізаційні стоки у підвалі, і ЖЕК Крижановського прийшов, походив кругами і пішов, і будинок увесь без опалення. Давайте завершити цю роботу. І оцінку ЖЕКам будемо давати по тому, як вони працюють на запуски тепла. Міський голова Микола Нага висловив незадоволення деякими ЖЕКами, які часно не змогли підготуватися до запуску теплоносія. Окремі ЖЕКи вже завершили цю роботу. А окремі погрязли в каналізації, в воді, тому що не займаються своєчасно. Труби не поміняли, десь трубу не заварили. Виконуючи обов'язки начальниці управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ізотова розповіла про оснащення мобільних пунктів обігріву. Продовжується підготовка до зими. Проводиться закупівля та облаштування пунктів обігріву генераторами, буржуйками, газовими горілками, баками для води, керосиновими лампами. Зроблено запас паливомастильних матеріалів. Організовано роботу по заправці паливомастильними матеріалами приладів пунктів обігріву. Протягом цього року видано більше 1000 рулонів рубероїду для покриття аварійних покрівель. Дана робота продовжується і зараз. Давайте попрацюйте з управлінням житлово-комунального господарства, щоб ми придбали для наших ліфтів аварійні такі кошики або аварійні пакети. Кількість відключень збільшується і зв'язок надзвичайно складний з громадянами, які їздять в ліфтушок, щоб вони трошки краще себе відчували, що тут, крім його ліфту, ще якийсь пакет є, де можна і води попити, і там якісь успокаюючі є, щось таке. Підберіть, погодьте із нами, з заступниками, і будемо це робити, добре? Один з будинків за адресою 6-ї гвардійської дивізії має 72 квартири. Жильці, знаючи, що цього разу доведеться пережити найтяжкішу зиму в історії України, вирішили скористатись пропозицією міської влади та отримати на будинок комплект порятунку, який може стати у нагоді при мінусовій температурі та у випадку відсутності світла, опалення та води. Ці речі, серед яких генератор та буржуйка, будуть зберігатись в індивідуальному приміщенні, яке стане мобільним пунктом обігріву. Ми вдома обсудили, сказали, что посчитали, что нам такое нужно будет. То есть мало ли что-то где-то прилетит, света не будет, отопления не будет. Какое-то минимальное потребление электричества, чтобы хотя бы что-то телефоны подзарядить, может чай какую-то, пищу приварить, согреться.
такому плані. Ще один комплект порятунку у мінусовій температури передано до будинку по вулиці Шевченко, 21. Проінспектував облаштування пунктів обігріву міський голова Микола Нога. Він пояснив старшим по будинку їх дії у разі екстрених випадків. Не дай Бог прийде время Ч, коли проснулися, а вночі виключився світло, пропало тепло, електроенергія, зв'язку нема і ніхто не знає, що робити. Так от в цьому випадку ніхто не довгне куди бігти, а ви довгне старше розумієте, що ви займаєтеся тими людьми, які тут живуть. Додатково пункти обігріву будуть облаштовані лавками. У разі необхідності ремонтуватимуть підлогу у цих приміщеннях. Первоначальний комплект – це генератор електричний, буржуйка, бак для питної води, каністра для палива, газова горілка. Всі пункти обігріву будуть забезпечені паливом, до газових горілок будуть забезпечені газом, генератори будуть забезпечені бензином, в подальшому і будуть передані дрова. Такі комплекти будуть і надалі передаватися. Проводиться робота зі старшими по будинку про виявлення приміщень, в яких можна було розташувати за технічними характеристиками. І далі продовжується ця робота. Олександр Мазур, виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги, розповів, що амбулаторії працюють навіть без світла, надають пацієнтам усю можливу допомогу. Ми бачимо зниження захворюваності на ковід, і на сьогодні на ранок у нас в закладі перебуває на амбулаторному лікуванні тільки 12 пацієнтів. Матеріал від людей з підозрою або хворих відбирається, відвозиться в місто Суми. На минулому тижні 32 таких аналізи було відвезено на Суми і 30 зроблено швидкими тестами. Лікар повідомив, що вони отримали додаткову партію вакцини від COVID-19. Ми отримали ще додаткову вакцину проти коронавірусної інфекції, тому в арсеналі маємо на сьогодні 3 вакцини. Це Комірнаті, Коронавак і вакцина Янсен. Тобто всі бажаючі можуть прийти по амбулаторіям, де задекларовані, та отримати вакцинацію, як основну, так і бустерну. Згідно останніх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, на сьогодні вже є можливість навіть отримання бустерної дози для дітей з 12 до 17 років вакциною Комірнаті. Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин розповів, що нині вони активно займаються енергонезалежністю будівлі лікарні. Ми вчора завершили роботи по підключенню 65-кіловатного генератора на головний корпус. Він вже вночі чергував в режимі очікування, але сьогодні ще будемо випробувальні роботи останні робити, доділки там устраняти, бо вчора пізно вечором закінчилися роботи. І будемо пробувати, будемо розбиратися з другим генератором, щоб потім самі вже будемо підключати. Зібрали всі матеріали, на цьому тижні почнемо піч будувати на дровах для, не дай Бог, аварійного приготування їжі. На цьому тижні обіцяють кисневу станцію приїжджати, підключати. Тобто всі роботи ми продовжуємо. Ми поступово будемо переходити на аварійну систему забезпечення електроенергією, теплом і газом. Тобто все повинно дублюватися. В другому випадку життя неможливо організувати в громаді, якщо не буде аварійних систем. Ваша галузь – одна із перших ідей. Це приємно, Олег Теофілович. Дякую вам. Варто зауважити, що над енергонезалежністю працюють усі амбулаторії міста. Театральну мистецьку акцію «Театр дітям» провів колектив Сумського обласного академічного театру для дітей та юнацтва за підтримки заслуженого лікаря України Володимира Гороха. Для майже 100 дітей з Путивльської, Дубов'язівської та Кролевецької територіальних громад влаштували справжнє свято. Малечі перед виставою «Принцеса без горошини» провели захоплюючу екскурсію театром. Сьогодні дійсно приємна подія як для трупи акторів нашого театру для дітей та юнацтва, та для багатьох школярів молодших класів Сумщини.
Сьогодні така відбувається зустріч, скажімо, творча зустріч між для учнів, переможців олімпіад, конкурсів. Сьогодні в гостях у артистів театру діти із малозабезпечених сімей. І як для нас, саме головне, що тут діти, чиї батьки сьогодні захищають нашу незалежність там, на передовій. Ідея ось проведення такого заходу, вона виникла у Миколи Михайловича Юдіна, директора театру. Ну і вона дійсно виникла спонтанно, буквально неділю назад. Ми вирішили зробити для дітей свято. Сьогодні дійсно тут дітки із Кролевеччини, з Кролевця, із Конотопського району, ну куди входить уже і Кролевецька об'єднана територіальна громада, із Дубов'язівської, Бочишківської територіальних громад, і із міста Конотоп, як я сказав, із міста Кролевець. Ось така творча зустріч і акторів театру і дітей, я думаю, вона якраз і говорить про те, що незалежно іде війна, як не важко сьогодні, що потяг до прекрасного, що життя продовжується. І навіть ви, я думаю, можете подивитись на обличчя цих дітей, скільки в них радості, як вони задоволені. І ми розуміємо, що наше покоління, майбутнє покоління, ось ці діти житимуть вільній незалежній Україні. І ми абсолютно впевнені сьогодні в нашій перемозі, тому що таким позитивом, таким настроєм, який нам подарували сьогодні діти, а їм подарував настрій чудовий колектив нашого театру ТЮЗу, я думаю, це лишнє підтвердження, тому що ми нездоланні. І хочу запевнити, що обов'язково ми будемо робити такі творчі зустрічі, ми називаємо їх камерними, виключно для обмеженого кола, коли діти всередині колективу один з одним, коли вони відпочивають і коли вони дійсно без перебільшення пізнають прекрасне. Я вдячний Миколі Михайловичу, колективу за те, що вони пішли на зустріч. Це захід благодійний, по суті, але абсолютно нічого не можна порівняти з якимись невеличкими фінансовими затратами. Чим, як ще раз повторюю, радість дітей і той позитив, і той заряд, з яким вони, дай Боже, повернуться сьогодні додому. Для маленьких гостей театру керівник літературно-драматургічної частини Тетяна Свелеба розповіла про історію. Саме в цьому приміщенні на початку ХХ століття розміщувався Корепанівський театр. Школярам показали костюмерний цех і найпершу ляльку театру. Депутат обласної ради Володимир Горох пригощав дітей солодощами. Незважаючи на відключення світла, малеча була в захваті. Працюємо, як ви бачите, наполегливо, впевнено. Зараз ціла низка нових напрямків, нових форм, які ми думаємо використовувати. Є відключення світла, є воно і зараз. Саме в цю мить, вже кілька хвилин у нас чекають діти, поки діти чекають, з ними працює педагог. І я думаю, що їм весело, радісно. І це якраз та форма роботи з дітьми сьогодні, яка необхідна. Чому? Тому що найважче все-таки період війни – це дітям і людям похилого віку. І от якраз я сьогодні послухав те, що говорить заслужений лікар України Володимир Горох. І ви знаєте, от як би вам сказати, от для мене в його особі це таке суміщення двох, мабуть, все-таки найважливіших питань, які сьогодні повинні бути. Ну, по-перше, це людяність, по-друге, це професіоналізм, бо тільки такі люди, як лікарі, саме такі, як Володимир Васильович Горох, можуть розуміти, що це психіка дітей, яка найбільш вразлива в цей період, і що ми можемо сьогодні дати дітям, щоб це були громадяни потім, вони ж повиростають. Що таке діти? Це маленькі громадяни, але це громадяни. І от якими вони виростуть в цих умовах? Звичайно, що театр – це сьогодні як терапевтичний заклад. Театр не переставав працювати з початку війни і виступав у бомбосховищах, школах,
а іноді у взагалі непристосованих приміщеннях. Тільки почалась війна, буквально з перших тижнів початку війни, театр не припиняв свою роботу. Готувалися вдома актори до концертних програм. Як тільки почали, дали можливість уже грати вистави, і ми спочатку в будинку Палаці культури інженерів працювали, потім, коли сховище з'явилось поруч театром, ми відновили вистави вже в цьому чудовому приміщенні. Сьогодні просто приємно, що ми зараз не маємо змоги виїхати по районам, ну, в силу об'єктивних обставин, а дякувати нашим депутатам обласним, зокрема, пану Гороху, який організував оцю зустріч, це подарунок і театру, і дітям, бо зустріч з дітьми, з сумчанами більше, як кажемо, ну, як сказати, трішки, ну, не балуємо, а уваги приділяємо. А от діти з районів, якщо вони сьогодні подивляться нашу прекрасну виставу «Принцеса без горошини», зустрілись до вистави з котом, як ви бачите, їм теж позитив отримали від цього. Подібні заходи, особливо для дітей з регіонів, дуже важливі. Тим більш, що для більшості з них це перший похід до театру. Діти дуже задоволені були, почувши таку новину, що є така можливість приїхати в театр на виставу, подивитися. Дуже багато було емоцій стосовно того, навіть сама підготовка до поїздки. Багато з дітей запитували, що це, як це. Дехто навіть ніколи не був в театрах, на подібних виставах. Для них це дуже цікаво, дуже велика кількість емоцій. І під час самої поїздки було, вони вже всі чекали, коли ми доїдемо, коли ми приїдемо, коли ми вже почнемо, коли нас запустять, ми вже хочемо подивитися. Дуже багато емоцій зараз, я хожу, дивлюсь серед дітей, вони всі в захваті, просто на сьомому небі від щастя, якщо можна так сказати. Малеча не приховує своїх радощів та ділиться враженнями від побаченого. Ми узнали, що на День Миколая буде костюм типу Миколайчика, і вони вже починають вишивати його, тільки ще світла нету і вони не можуть вишити. Дуже сподобалось, красиво дуже. Я тут побачив багато актерів, а також нам розповідали про реквізит. Мені дуже сильно сподобалось, це дуже гарно, дуже красиво. Котика, актери дуже красиві, ваші всякі. Цікаво дуже сильно. Мені тут дуже сподобався кіт Моркіт. Він такий веселий та смішний. Цей театр дуже добрий. Найближчим часом Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва покаже маленьким глядачам музичну казку «Пригоди веселих зайченят», а до різдвяних свят – інтерактивну святкову інтермедію.